у полицейских Украины появился новый устав. Соответствующий закон подписал президент Петр Порошенко во время празднования третьей годовщины создания Нацполиции. Проступки полицейских теперь будут рассматривать на открытых дисциплинарных комиссиях в присутствии адвокатов. Появился и новый вид поощрения – награждение холодным оружием. Сегодня награды из рук президента получили лучшие правоохранители. Среди них Андрей Хременко, который вынес из горящего дома 5 детей. Підійшов, дізнався, що на одному з поверхів, на 4-му або на 5-му, є родина, ну, діти маленькі в квартирі. Ну, недовго думаючи, по пожежній лісниці забіжав із квартири, ну, 3 рази возвращався оттуда дітей. Раз 2 дітей винесли, потім 2-й і вже 3-м разом маму і маленьку дитину. Щоб бути поліцейським, недостатньо одягнути форму, жетон та вивчити закон. Найголовніше потрібно носити в серці добро і честь. Зокрема, тільки цього року ми зареєстрували більше 3,5 мільйони звернень, на які кожен раз прибули, допомогли, відповіли.